Це зелена мартишка ігрунка, одна з видів роду зеленої мавпи, сімейства мавпоподібних. Ночують на гілках дерев, дуже часто їх можна побачити біля водойом. Тварини цього виду живуть стадами по 80 особин. Стадо розбивається на кілька груп, в одній може збиратися до 11 мавп. Ночують на гілках дерев, дуже часто їх можна побачити біля водойом. Довжина тіла складає всього 55-70 см, а довжина хвоста досягає до 50 см. Самки в середньому важать до 3,5 кг. Вона активна та полюбляє солодощі. Грайлива та обожнює бути в центрі уваги. Її звати Лакі. В перекладі з англійського «щаслива». Тому можемо називати її щасливою мавпою, яка спілкується з людьми, не соромиться брати від них їжу, та не ліниться сама забирати фрукти. Що ж, давайте знайомитись ближче. Сьогодні ми знайомимося з мавпочкою Лакі. Розкажіть, будь ласка, яка вона? Це зелена мартишка, їй 10 років. Вона в мене з 6 місяців, коли їй було 6 місяців, вона до мене попала. І ми з нею вже 10 років. Гуляємо кожного дня як з собачкою. У раціон зеленої мавпи входять не тільки листя, а й квіти з насінням культурних насаджень. Але перевагу віддають солодким і настиглим плодам. Наша мавпочка Лакі сама з дерева зриває ягоди, адже в неї свій раціон. Звичайно, овочі, фрукти, потім ввечері вже кашка, там і м'ясце. Так що такий у нас раціон. Пан Олег придбав Лакі ще зовсім маленьку. В цій родині вона мешкає вже 10 років. За ці роки він вже знає, як спілкуватися та знаходити спільну мову з твариною. Як ви спілкуєтесь з вашою мавпочкою? Ну, спілкування з тваринами, ну, особливо з мавпочкою, це все на добрі і на годуванні. Якщо, наприклад, вона голодна, я їй щось переношу, даю в руці, то певна річ, що вона буде брати цю їжу, спочатку подивиться на мене, а потім вона візьме, з'їсть, якщо воно їй пасує, щось добре, сподобалося, то вона вже буде мене чекати і буде ждати цю їжу. Потім я, якщо навіть в кулаці так даю щось, вона може відкрити, взяти, відбігти, з'їсти. От. І так от другою рукою я і старався в цей момент, коли вона годував, гладити. От. І так потихеньку. Адже щоб краще розуміти один одного, дресирувальник підбирає ще й тематичний одяг. У вас така креативна футболка? Лакі реагує на неї чи ні? Ну, коли я побачив цю футболку, я зразу сказав, о, наша Лакі. От. Потім, коли я її вдів, ну, зайшов і дивлюся на неї, чи вона побачила свого родича, чи ні, впізнала в цій мавпі себе. От. Ну так, подивилася, можна сказати, 50-50. Може вона погляд і зупинила, чи її родич зайшов сюди. От. Ну так от якось трошки відреагувала, мені показалося. Тому я зараз отак, щоб вона мене ще більше приймала за свого, тому я в цій футбольці і стараюсь з нею виступати. Звичайно, з такою екзотичною твариною є свої труднощі. Адже не кожен лікар знає, як їх лікувати. Чого найбільше може бракувати Лакі? Та це вітаміна Д. Ну, у мене був випадок, спочатку, як ми її купили, десь через рік, може через два, я ще не все знав про обізянку. От, і я побачив якось, що вона квола, так як захворіла. От, і я її повіз на всякий випадок до лікаря, повіз її у ветеринарну лікарню. Там вони не знали, але сказали, що треба повезти в зоопарк. Там лікарі, ветеринари, які знають дуже гарно про обізянок. Бо ті, що собачки і кішки, вони не дуже знали. От я коли поїхав, він зразу запитав мене, а на сонці вона буває? Скільки на сонці на день, коли сонячні дні? І бо треба їм вітамін Д, обов'язково сонце. Тоді вона буде, ну, в неї буде і шерсть гарна, і вона буде себе гарно почувати, буде гарно їсти і не буде квола. Я почав з нею більше гуляти, і вона